Вітаю! З вами знову власний кореспондент Укрформи в Канаді Максим Налвайко з другим випуском «Планових вістей». Наступного тижня у Канаді парламентські вибори. Як і усюди, виборча кампанія тут повна компромату. Головні претенденти на крісло прем'єра, лідер ліберальної партії Джастін Трюдо та глава консервативної Ендрю Шир, мають приблизно рівну підтримку. Це спонукає їх активно шукати скелети у шафах один одного. Сьогодні я розповім вам про кілька найбільш потужних бомб, закладених під рейтинг опонентів. Отже, плітки, інтриги та скандали канадської виборчої кампанії. Лідер консерватів Ендрю Шир завжди згадує про свій досвід роботи у приватній сфері. Розповідає, як після закінчення університету рік працював страховим агентом. Утім, як виявили його політичні опоненти, Шир ніколи не отримав ліцензії на цю роботу. Тобто у страховій компанії він то був, але лише в адміністративній ролі і значно менше року. Я би на його місці сказав, що був космонавтом, чи пожежником, чи бодай жокеєм. Якщо вже вносити резюме досі такого не було, то варто бодай обирати цікаву професію. Захист клімату – одне із основних питань виборчої кампанії, а Джастін Трюдо – чи не найбільший прихильник боротьби з забрудненням планети. Утім, розгорівся скандал довкола літаків ліберальної партії. Вони єдині мають їх аж два. Один пасажирський, другий вантажний. Обидва літають в усі подорожі з Трюдо. Тобто пересування лідера продукує вдвічі більше парникових газів. Це посіяло сумніви у щирості екологічних намірів Трюдо. Як виявилось, лідер консерваторів Ендрю Шир, окрім канадського, має ще й американське громадянство. У Канаді це законно, але брати прем'єром людину із паспортом іноземної держави буде цікавим прецедентом. Сам Шир на цей закид відповів просто: «Я не приховував, це ви ніколи не запитували». Утім, найбільший скандал – костюм Аладдіна на Джастіні Трюдо. Так, Аладдіна. У мережі з'явилось фото, де ще юний Трюдо пофарбував обличчя та руки у чорний, аби більше походити на східного героя. У Канаді такий образ називають «blackface». Раніше в такий спосіб висміювали вихідців з Африки. За нинішніми стандартами це дуже расистський жест. Хоча ці фото зроблені майже 20 років тому, задовго до політичної кар'єри Трюдо, вони суттєво зрізали його сучасні рейтинги. Слід визнати, що канадський компромат з українськими стандартами видається не надто компромативним. Утім, він залишається дієвим. Кожна партія намагається знайти бодай щось провокативне про свого опонента. 22 жовтня, одразу після виборів, ми дізнаємося, наскільки ефективними були ці зусилля. До зустрічі у наступних випусках.